Мої шанування на каналі ТВ, як завжди, о цій порі щоденна програма «Знакоклику». В ній ми обговорюємо із гостями студії найбільш важливі події, явища і тенденції в правоохоронній, правозахисній сфері та у секторі безпеки. Сьогодні 10 грудня – Міжнародний день прав людини. На думку омбудсмена Валерії Лутковської, основна проблема полягає в тому, що населення в Україні не знає своїх прав. А найкращий крок, який почала наша держава, це введення системи безоплатної правової допомоги. І омбудсмен дуже сподівається, що цей закон справді ефективно запрацює. Короткий сюжет на цю тему. Це відео подій місячної давнини у Первомайську на Миколаївщині. Бійці «Беркута» вважають, що вони захищають закон, а протестувальники наполягають. Навпаки, порушують. Після минулої осені чимало правозахисників заявляли, в Україні нехтують правами людини – від права на вибір до права на протест. Бельгія повторила цю рекомендацію Іспанії в коротшій формі. В Міжнародний день прав людини у Києві відбувся круглий стіл. В Офісі Уповноваженого з прав людини Верховної Ради зібралися представники уряду і правозахисних організацій. Говорили про те, що зробити, аби поліпшити ситуацію з правами в Україні. Представник ООН розказав, які побажання є до уряду з боку Ради ООН з прав людини. Україні рекомендували забезпечити ефективну реалізацію положень нового уголовного процесуального кодексу, створити незалежний механізм для розслідування нарушень прав чоловіка чиновниками високого рангу і правоохоронними органами, забезпечити реальну незалежність суда, ограничити повноваження прокуратури, розрішити проблеми в зв'язку з збирательним применением закону і обеспечить справедливий суд для всіх. Більшість рекомендацій стосуються дискримінації різних груп населення. В Офісі українського омбудсмана визнали, що країни ООН висунули в 4 рази більше побажань, ніж минулого року. Однак там не вважають, що це пов'язано з погіршенням ситуації в країні. Я не думаю, що тут є прямий зв'язок. З іншого боку, це може бути пов'язане з більшою увагою до процесів, які відбуваються в Україні. Проте, як ви бачите, ніхто не прийшов отримати свій приз за порушення прав людини. Тим часом Українська гельсінська спілка сьогодні провела у столиці напівфарсову церемонію оприлюднення імен найбільших порушників прав людини. Головну антипремію «Золотий будяк року» отримав народний депутат Василь Грицак за закон про єдиний державний демографічний реєстр. Цього року «Золотий будяк» буде відправлений найбільшому порушнику прав людини в Україні за цей рік. Це депутат від партії регіонів Василь Грицак. Будяк йому вручається в номінації за найбрутальніше втручання в право на приватність і за найнебезпечнішу законодавчу ініціативу в галузі прав людини. Я маю на увазі закон про біометричні паспорти. І гості нашої програми сьогодні Дмитро Гройсман, координатор Вінницької правозахисної групи, та Аркадій Бущенко, виконавчий директор Української гельсінської спілки. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Аркадію, навіщо ви будь-яками нагороджуєте, ну, в даному разі, поки що, народного депутата Василя Грицака? Він, до речі, дуже жорстко прокоментував це нагородження. Наші новини покажуть сьогодні. Він назвав навіть божевільними організаторів цієї премії. Чому він? Це нормально. Ну, взагалі є така технологія, name and shame, тобто визначити і присоромити, так скажемо. Це дійсно, ну, як назвали, напівфарсовий захід, тобто один із методів. Це не аналіз ситуації України, це те, що люди подали як заявки, що вони вважають найбрутальнішим порушенням, і журі визначило серед цих номінантів переможців. Ми сподіваємося, що це буде певний вклад у культуру, так скажемо, захисту прав людини. Ми використовуємо цю нагоду для того, щоб взагалі-то привернути увагу до цієї проблеми, бо люди взагалі досить легковажно відносяться до таких законодавчих ініціатив, які вже стали законом, як закон про єдиний демографічний реєстр, не бачачи в ньому жодних загроз для їх існування. А які ви бачите загрози саме з точки зору порушення прав людини? Тому що закон підписаний, людина взагалі позбавляється президентом своєї особистості. Особистість – це те, куди ніхто не має доступу.
Держава зараз позбавляє людей своєї особистості. Тобто робить такий цифровий знімок кожної особистості для того, щоб просто спостерігати за всім, що відбувається з цією людиною. Держава вустами того ж таки Василя Грицака каже, що це вимога Європи. Ні. І без цього нас просто не пустять у Європу без віз у майбутньому, це колись. Це брехня абсолютна. Ну, скажімо, не абсолютна, але у значній мірі. Тому що Європа для лібералізації візового режиму вимагає введення біометричних закордонних паспортів. Все. Там закон передбачає 14 видів біометричних документів, які ми з вами зобов'язані будемо отримувати і оплачувати. Замість одного? Так. Тобто це трошки перебільшення. Панове, чи погоджуєтеся ви з думкою головного захисника прав людини, пані Лутковської, про те, що от люди, мовляв, в Україні самі мало обізнані з власними правами, тому подекуди просто не захищають, не знають, що і як захищати? Не цілком. Знаєте, в принципі, якщо б люди були не обізнані зі своїми правами, ну, тотально, і це було б величезною проблемою, тоді б Україна не була на першому місці серед скаржників до Європейського суду з прав людини. Люди активно використовують свої можливості, які надані. Тому, звичайно, є певна проблема у і вихованні, і освіті в галузі права нашого населення. Але я би не став перекладати відповідальність за ситуацію з правами людини на населення. Все ж таки, головним порушником є держава, єдиним порушником прав людини є держава. І тут, на місці омбудсмана, я би дивився все ж таки, що недоробляє наша держава, наша влада. А чому омбудсман робить такі висновки? Як ви вважаєте, омбудсман сам не допрацьовує поки що? Чи йому вже, от, на ваш погляд, чи вдалося Лутковській за ось цей термін, декілька місяців, зробити щось більш-менш суттєве? Вона 6 місяців працює. Це півроку. Це немало. Очевидно, є певні зрушення. В неї абсолютно інший стиль роботи, ніж у попереднього уповноваженого Верховної Ради з прав людини пані Карпачової. Три терміни, якщо я не помиляюсь, так. Пані Карпачова була омбудсманом в цій країні. Дуже довго. Ну, я вам скажу так, різниця між ними певна є. Пані Лутковська – це більш системний омбудсман. Вона займається такими системними зрушеннями, намагається їх досягти, встановлює непоганий контакт з громадянським суспільством. Пані Карпачова мала свої переваги, можливо, і пані Лутковська їх також буде мати. Вона займалася конкретними справами. Вона брала конкретну людину і допомагала. Да, вона не завжди йшла ради такої допомоги на конфронтацію із владою, робила це в такому точечному режимі, але це також дуже і дуже важливо для омбудсмена. Я раджу пані Лутковській все ж таки відшукати ефективно цей баланс між індивідуальним захистом людей і системну роботу, яку вона непогано проводить. Пане Аркадію, а ваша думка щодо і ідеї пані Лутковської, і щодо досягнень її за ці півроку на посаді? Ну, я згоден із тим, що дійсно людям не вистачає взагалі-то, ну, розуміння прав людини, а простіше це просто почуття власної гідності. Ну, права людини – це просто гідність. Але я згоден із Дмитром про те, що вже населення не таке темне, як воно було там 20 років тому. Дуже багато людей знають свої права. Може, не так професійно і кваліфіковано, як знають їх юристи, але вони мають певне відчуття. І крім того, вони вже не бояться оскаржувати дії влади. А проблема, скажімо, якщо брати кількість скарг у Європейському суді, проблема у тому, що всередині держави немає ефективних засобів захисту. Неефективний суд, неефективна судова система, не незалежна, упереджена, яка просто створює проблеми для держави. І дуже багато інших проблем. Тобто людина просто не може знайти захист всередині країни, для чого, власне, країна є створена, держава є створена. І вона, це індикатор того, що єдиний захист у багатьох випадках вона знаходить у міжнародних інстанціях. Скажіть, будь ласка, рішення Європейського суду з прав людини, які виносяться, громадяни України масово закидують ЄСПЛ скаргами і дуже часто виграють. Зокрема, останній виграш – це засуджено колишнього міністра внутрішніх справ
Луценка з чіткою компенсацією. Скажіть, будь ласка, чи реально в країні зробити, чи може він є, а просто не використовується, механізм покарання тих, хто порушив національне законодавство, що призвело до ось таких рішень в Європейському суді, які, знову ж таки, наносять державі збитки. 15 тисяч євро – це тільки компенсація Луценку за рішенням цього суду. Чи можна покарати тих, хто виносив рішення про його арешт і затримання, так само, як і інших багатьох скаржників, які все ж таки досягають успіху в Європейському суді? І держава платить щороку. Ви знаєте, формально це можна, я думаю, придумати таку систему, коли така відповідальність буде наступати, їх можна буде, таких людей можна буде карати. В реальності це набагато важче. І не тільки в Україні, а й в багатьох інших країнах. Тому що, розумієте, відповідальність, наприклад, судді за рішення, яке потім було визнано порушенням певних прав людини на європейському рівні, на рівні Європейського суду, вона можлива, ну, у випадку, якщо суддя завідомо виносив неправосудне рішення. Якщо він помилявся, колеги по апеляції помилились, колеги в касаційному суді помилились, ну, відповідальності немає. Тут відповідають всі громадяни України тим, що ми маємо таких суддів, які роблять такі помилки, не розуміючи прав людини. Тому не варто чекати великих таких зрушень, я думаю, на законодавчому рівні в Україні. Проте, я думаю, що якщо так піде далі, з огляду на бажання України інтегруватися до європейських інституцій, ми можемо цілком отримати щось на кшталт списку Магнитського для України, коли європейські країни, не обтяжені внутрішнім законодавством України, скажуть: хлопці, ось ці люди, які у нас постійно фігурують, або в найбільш кричащих випадках фігурують в порушеннях прав людини в вашій державі, нехай посидять у вас і розбирайтеся з ними самі. Ми не хочемо бачити їх, їхні бізнеси, їхніх афілійованих там структур. До нас їх, будь ласка, не треба. Ось таке може бути. У продовження цієї теми доволі символічно, що сьогодні у День прав людини на офіційному сайті Генеральної прокуратури з'явився лист першого заступника Генерального прокурора Рената Кузьміна до небагато немало президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами. Лист датовано 3 грудня, але з'явився тільки сьогодні. У ньому, зокрема, йдеться про таке. Департаментом юстиції США за ініціативи деяких американських і українських політиків розроблено ретельний план з протидії та знищення справи про вбивство Євгена Щербаня. Одним із завдань цього плану є перешкоджання Генеральній прокуратурі України у висуненні обвинувачення Юлії Тимошенко і Павлу Лазаренко у рамках цієї справи. Про цей план слідчим Генеральної прокуратури України повідомив колишній співробітник охорони президента Леоніда Кучми Микола Мельниченко. Одним із елементів цього плану є дискредитація не лише слідчої групи Генеральної прокуратури України, а й мене як її керівника. Ініціатори плану припускали спровокувати мій арешт на території США за спеціально сфабрикованими звинуваченнями. Наприкінці вересня цього року я звернувся з відкритим листом до Конгресу, а також до віце-президента США Джозефа Байдена. Генеральний прокурор України Віктор Пшонка передав листа послу США в Україні Джону Тефту. У відкритому листі я виклав свою позицію і запропонував організувати мій виступ перед конгресменами і представниками американських засобів масової інформації з доповіддю у справі про вбивство депутата Євгена Щербаня. Відповіді на листа я не отримав, але 19 жовтня 2012 року Тефт повідомив мені про анулювання моєї багаторазової 5-річної візи у США без пояснення причин. Ренат Кузьмін, перший заступник Генерального прокурора України. Скажіть, будь ласка, анулювання першому заступнику Генпрокурора України вже виданої 5-річної візи. Це те, що ви мали на увазі? Це перший крок до списків Магнитського і до заборони відповідальним за, скажімо так, порушення прав людини в'їжджати спочатку в США, а можливо і в Європу? Мабуть, все ж таки варто питати у пана Тефта. Він є представником країни, яка анулювала візу, і, між іншим, має повне право не повідомляти причини такої відмови. Я думаю, що це з урахуванням ролі пана Кузьміна, його посади, має бути дуже серйозним сигналом для українських можновладців відносно того, що чим би вони не прикривали очевидно політично вмотивовані переслідування, це не дуже легко приховати, і країни розуміють, про що йдеться. Тобто можна і в вбивстві Кеннеді звинувачити Тимошенко, і ще там інших політичних опонентів, але мало хто цьому
цьому повірить. Можливо, навіть сам пан Кузьмін не вірить в те, що він висуває політичним опонентам нинішньої влади. Пане Аркадію, ваша позиція. Вже на Заході почали застосовувати санкції? Це нагадує, так, що це певний сигнал нашим можновладцям, особливо тим, хто прямо задіяний у політичних процесах, процесах, які багатьма країнами визнані, багатьма політиками, багатьма інстанціями визнані політичними. Це сигнал, що на це не будуть закривати очі. І дійсно треба замислитися. Я не можу сказати про дійсні мотиви, не повідомив пан Тефт, може там були інші, але це нагадує саме... Такий точечний політичний тиск на певних посадовців. І це так, це може продовжуватися. Наскільки цей тиск ефективний для захисту прав людини? Ну, скажімо, для того, щоб ці люди, яких підозрюють або прямо звинувачують в організації масштабних політичних процесів і прямих порушень прав людини, ну, скажімо так, змінили свою поведінку, свої дії? Це достатньо ефективно. Це стосується і можливості пересування, це стосується і, можливо, їх бізнесу там за кордоном. Це такі точечні удари. Це краще, ніж санкції проти країни, які позначаються на людях, які зовсім не причетні до організації там політичних мотивів. І це визначає, власне, тих, хто відповідає. Країна, Сполучені Штати не мають юридичних важелів впливати на те, що відбувається всередині країни, але вони можуть закрити двері для таких людей, вважаючи їх небажаним. Я хотів би тільки додати такий момент, що, знаєте, ми постійно говоримо про політично мотивоване правосуддя в цій країні, але таких справ небагато насправді, да? Буквально до десятка, можливо, і то з натяжкою певною. Коли правозахисники кажуть про те, що... Небагато. Ну, для країни, скажімо так, Україна в порівнянні, скажімо, з 70 роками раніше, це небагато для політичного мотивованих справ. От куди ми вже рівняємося. Да, або, наприклад, в порівнянні з Білорусією, яка набагато менша, ніж Україна, також небагато. Але, все ще попереду. Ми, представники правозахисних організацій, коли ведемо діалог, в тому числі і з колегами за кордону, представниками їхніх урядів, ми кажемо про те, і люди мають це знати, що ми закликаємо до подібних обмежень не тільки для людей, які застосовують свою владу для політичних переслідувань, але які катують пересічних українців, які обмежують волю в незаконний спосіб, позбавляють волі простих громадян України, які відмовляють в доступі до ефективного правосуддя фактично кожної людини в Україні. Тому, якщо буде така підтримка такої позиції, то, в принципі, тут список український буде фактично включати всіх представників правоохоронної системи юстиції. Це, власне, те, що сталося у справі Магнітського, коли Магнітський не був там відомим політичним діячем. Це була абсолютно економічна, бізнесова історія про компенсацію податків так великого розміру. І у список увійшли доволі, ну, скажімо так, пересічні з точки зору великої правоохоронної машини Російської Федерації діячі, там слідчі, керівники слідчих управлінь податкової, лікарі тюремні, які не надали допомогу, міліціонери там середнього рівня, нижчого середнього, судді там судів їхніх басманних чи наших печерських, розумієте? Це також все може чекати нас, чи у нас от і чи щодо України пішли от таким шляхом? Буде один великий, так би мовити, одна велика заборона на Кузьміна, да? У Сполучених Штатах поки що, да? А потім і все. Ну, чи буде цей крок ефективним тоді? Мені важко передбачати, як поведуть себе Сполучені Штати, як поведе їх там Конгрес у таких доволі делікатних питаннях, бо це ускладнює міжнародні стосунки взагалі-то. Я просто хочу сказати, що окрім таких політичних заходів, взагалі-то катування мають переслідуватися на будь-якій території, незалежно від юрисдикції. Тобто, якщо людина, про яку є докази, що вона приймала участь у катуваннях, потрапить до цивілізованої країни, її просто запросто можуть заарештувати і судити там данським судом або італійським судом. Це ті, хто це робить, мають пам'ятати. Знайдуться люди, які цим займуться, що вони потраплять за грати.
коли вони захочуть подорожувати цивілізованим світом. Ви згадали про катування. От цікава колізія. Я хотів би, щоб ви мені її пояснили. Взагалі, дуже рідко розслідують справу по статті катування. Вона є, окрема стаття у Кримінальному кодексі. Як правило, розслідують, ну, якщо йдеться про насилля в міліції або в тюремних коридорах. Як правило, йдеться 365-та, це перевищення влади. Це та стаття, яка в даному разі була застосована і до Тимошенко. І всі захисники, так би мовити, влади, уряду кажуть, ну як ми можемо декриміналізувати статтю 365-ту, коли по ній, окрім Тимошенко, дуже багато засуджують, у тому числі несумлінних міліціонерів, які насилля чинять в відділках. Як її можна декриміналізувати? І чому нема справ по катуванню? Саме по цій статті, я вже не пригадую, який номер. По-перше, це 127. Це такі архаїчні уявлення про те, що не треба поплюжити імідж держави високою статистикою розслідуваних або випадків, які закінчилися вироками. Тобто, вважається, ви знаєте, буде якийсь вирок по 127-й по катуванню? Були вироки, є вироки. Небагато, зараз, але, небагато але зараз вже процес іде. Їх стає все більше. І, можливо, через досвід застосування цього закону теж їх стає більше. І через розуміння того, що це не так погано взагалі-то розслідувати і покарати винних. Але все ж таки зберігається тенденція не показувати, ну, робити вигляд, що в нас все добре, і не показувати високі цифри застосованих покарань за катування. Я хотів сказати, що, знаєте, наприклад, організація, де я працюю, Вінницька правозахисна група, ми навіть заяви робили щодо неможливості декриміналізації статті 365, тому що в кримінальному праві декриміналізація означає повну реабілітацію усіх осіб, які зараз відбувають покарання, раніше були засуджені за цією формулюванням кримінального закону. Звичайно, разом з пані Тимошенко, яка, безперечно, скоріше за все, була незаконно, нелегально засуджена, мають вийти десятки, сотні катів, які відбувають покарання вже за доведені злочини, реабілітовані, відновлені на роботі інші люди. Тут питання в іншому. Тимошенко не вчинила, і це очевидно, жодного перевищення влади і службових повноважень відповідно до статті 365. Вона просто несправедливо засуджена. Це інше питання. Вона, можливо, була неефективним менеджером. Я це не оцінюю. Да? Мій сімейний бюджет витримує навантаження оплатою за газ, який є. Але це можливо. Я допускаю такі речі. Але тоді люди мають це оцінити на виборах, а не в суді. Дуже коротко. Новий УПК. Чи за цей час є щось позитивне, чи ні? Ну, це дуже зарано робити висновки, бо він діє там 2 тижні. По-перше, по-друге, все ж таки там є у перехідних положеннях таке конкретне положення, яке фактично відкладає вступ набрання чинності цим УПК. Тобто переважна більшість справ зараз розглядаються за старими нормами. Ваша думка? Я думаю, це непоганий закон, попри два великих недоліки. Це фактично монополізація системи захисту, причому не тільки для обвинувачених, підозрюваних, але і для жертв, потерпілих у злочинах. Вони можуть тепер тільки серед адвокатів обирати. І, звичайно, повністю перекручене поняття суду присяжних, який не відповідає стандартам суду присяжних. Врешті, це непоганий закон. Дочекаємося певного часу. Подивимося, як він буде працювати. Дякую. Спасибі. Спасибі за те, що були з нами. Залишайтесь на ТВА, і далі буде ще цікавіше. До побачення.